Понад 2000 людей евакуювали в іспанській провінції Андалусія. Там від суботи горять ліси. Через велику кількість попелу власники місцевих барів і магазинів закрили заклади. Про цю та інші події дивіться далі в огляді. На півдні Іспанії палають ліси. Понад 2000 туристів і місцевих жителів вимушені були покинути кемпінги і домівки. Полум'я поширилось і на національний парк Донана, який входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. З вогнем борються понад 60 команд пожежників та 21 повітряна бригада. Роботу ускладнює спека, сильний вітер та відсутність дощів. Два тижні в регіоні стовпчики термометрів не опускалися нижче від 40 градусів за Цельсієм. Утім, пожежники не виключають версію підпалу. Працювати важко, вогонь неконтрольований, гасіння забере багато часу. Нам допомагає повітряна техніка. Громадська оборона і поліція евакуювали людей. Вони були знервовані і плакали. Ще евакуювали готель. Це все дуже сумно. Ліси горять і в щонайменше 6 областях Росії. В Іркутській рятувальники ліквідували пожежу площею 125 тисяч гектарів. Причина вогню – аномальна спека. Температура в регіоні перевищила середні показники на 7 градусів Цельсія. А в Бурятії через сильні вітри площа пожежі збільшилась вдвічі. Там не відразу почали гасити полум'я. Нині в регіоні працюють більш як 1000 пожежників та 240 одиниць техніки. В цьому та інших регіонах місцева влада оголосила надзвичайний стан. Біля узбережжя колумбійського містечка Гватапе затонув катер. 9 людей загинули. Понад сотню вдалося врятувати. Усього на борту було до 170 пасажирів. Нині рятувальники шукають близько 30 людей. В операції беруть участь гелікоптери і пожежники із сусідніх міст. Очевидці розповідають, судно опинилося під водою за лічені хвилини. На допомогу відразу ж кинулися всі, хто був поруч на рибальських човнах і туристичних катерах. Завдяки цьому вдалося уникнути великої кількості жертв, кажуть рятувальники. Про причини аварії поки що не повідомляють. Але врятовані пасажири кажуть, судно було переповнене. Ми були тут, коли почули крики і шум. Люди стали казати нам, що тоне чотирипалубний корабель із туристами. Люди з вітчою почали вилазити одне на одного, щоб вистрибнути. Тому так багато пасажирів травмувалися. А ще ми бачили, як виносили кількох непритомних людей. 13 людей загинули внаслідок вибуху в купальні колумбійського міста Кукунуба. Ще один чоловік травмований. Завали добу розбирали рятувальники. Шахтарі видобували вугілля нелегально. За словами представників місцевої влади, вибух спричинило скупчення метану в копанці. Олександра Чернишук, новини на Першому.